Ремонтна бригада «Хмельницьктеплокомуненерго» працює над повною реконструкцією котельні у одному із мікрорайонів міста. Вирівнювання та фарбування стін, стелі, заливка підлоги, обсяг роботи чималий. Тут стояли котли потужністю 16 мегаватт, два штуки. Встановлені були 1969 року. Вони відпрацювали свій граничний термін. Тому підприємством спільно з міською владою було прийнято рішення зробити реконструкцію котельні. За допомогою міської влади було придбано два котла такої самої потужності. На місці старих, майже 60-річних агрегатів встановлять два сучасних автоматичних газових котла загальною потужністю 16 мегаватт. Реконструкція приміщення та встановлення обладнання планують закінчити до початку опалювального сезону. Ці котли цієї зими вже не працювали, вони стояли в резерві, тому що на даній котельні є ще один зал, де знаходяться три котла, які працювали взимку. Тому ми плануємо, будемо так говорити, до початку опалювального сезону завершити всі необхідні монтажні роботи, щоб цієї зими ця котельня вже працювала. Ремонтні роботи у мікрорайоні Ракова найбільші за обсягом та фінансуванням. Окрім цієї котельні, ремонти проведуть ще у трьох. Повної заміни котлів там не передбачається. Там буде капітальний ремонт або реконструкція з продовженням терміну служби на наступних 10 років. Також буде відремонтовано в південно-західному мікрорайоні ЦТП із заміною старого котла на нові, менші, які можуть працювати в міру того, скільки їх треба, в міру навантаження, відповідно, і будуть економити газ.